Чому китайці називають Новий рік святом весни? Магія танців та музики, або як святкують Новий рік у Китаї? Яскраве і неповторне свято весни, яке називається Чунзе, має свою унікальну китайську специфіку. Валерій Бебек долучився до святкування китайського нового року Чунзе і готовий поділитися своїми враженнями. Дивіться далі. З настанням нового року всі з острахом чекали на прихід страшної істоти на ім'я Ньєн, яка мала знищити всі припаси та худобу. Щоб захистити себе і задобрити звіра, селяни клали біля входу в помешкання їжу. Та одного разу звіра налякав хлопчик у червоному одязі. З того часу на свято нового року китайці розвішують червоні ліхтарі та сувої на двері та вікна. А за допомогою яскравих і гучних фаєрверків ще більше відлякують Ньєна. За китайськими легендами, страшного звіра переміг даоський монах, перетворивши його на гору. Вітаю вас, шановне товариство. До Національної опери України прийшла китайська весна. Сьогодні ми подивимось весняне дійство театру опери та балету китайської провінції Хінань, який приготував для нас дуже багато цікавих сюрпризів. Щойно на небосхилі з'являється молодий місяць, китайці розпочинають святкування нового року Чунзе. Яскраве і колоритне свято триває 15 днів і закінчується святом ліхтарів. Цю традицію заклали буддійські монахи, які на 15-й день після появи молодого місяця запалювали ліхтарі і медитували, згадуючи Будду. Свято весни є найважливішим і найбільшим традиційним святом китайського народу. Воно символізує радість, добрі побажання, гармонію і надію. На новорічні свята у Китаї неможливо дістати квиток на потяг, літак чи автобус. Майже всі китайці прагнуть провести свята у родинному колі. Під час святкування Чуньдзе готують смачні страви. Всі близькі збираються разом і зустрічають початок весни. Займаються різними видами спорту, влаштовують культурні заходи, концерти. Свято Чуньдзе завжди супроводжується музикою, танцями і співами. Цього року артисти театру опери і балету з міста Чжэньчжоу дарують киянам часточку китайської культури. Цього разу ми привезли вам театр опери та балету міста Чжэньчжоу. Це професійний театр опери та балету. Він представляє китайські народні танці, а також народне мистецтво. У кожній провінції Китаю є своя жанрова специфіка народного театру, що включає акробатику, театральні постанови, балет, інші різноманітні жанри. Появу музичних творів та інструментів стародавні китайські легенди пов'язують із богами. За цими переказами, боги визнали людину своїм закінченим витвором тільки тоді, коли навчили її музиці. Китайська музика не менш древня, ніж сама цивілізація. Спочатку мелодійні звуки використовували для очищення думок та гармонізації простору. Перші згадки про мелодії ми знаходимо ще в 4-3 тисячоліттях до нашої ери в китайських легендах і міфах. Перші писемні джерела про музику відносяться до 16 століття до нашої ери. Музика Китаю сформувалась під впливом традицій Середнього Сходу, Центральної та Східно-Південної Азії, а також народів, які входили до складу Піднебесної – ханців, уйгурців, тібетців, монголів, джурдженів та манджурів. Ерху є стародавнім китайським народним інструментом. Я обрала професію музиканта, тому що захоплююся китайською історією і вважаю, що це дуже важливо – із покоління в покоління передавати стародавні традиції та гру на старовинних китайських музичних інструментах.
Історія Ерху налічує 1000 років і бере початок від правління династії Тан. З давніх давен на ньому грали селяни, оспівуючи своє буденне життя та представники кочових племен на північ від Китаю. З часом Ерху стали використовувати в ансамблях та в оркестрі пекінської опери. Інструмент виготовляють з деревини. Він має маленьку звукову коробку, покриту зміїною шкірою, струни з кінського волосся і смичок на бамбуковій палиці. Валерій Бебек відзначив схожість китайського народного інструмента джен з українськими цимбалами. Щипковий інструмент джен відомий ще з 4 століття до нашої ери. Дерев'яний корпус-резонатор має квадратну форму. Струни раніше виготовляли з шовку та міді, а нині – зі сталі. Раніше їх було від 12 до 16. Сучасні інструменти джен мають 19, 21, 15 і 26 струн. А сам інструмент обладнаний ручними і ніжними механізмами модуляції звуку, що значно розширило діапазон та якість звучання. Даоси здавна вважали, що музика має сприяти злиттю людини з природою. Буддисти певні, що за допомогою музики можливо духовно удосконалити себе і пізнати сенс буття. Конфуцій вбачав у музиці один із засобів управління державою через гармонізацію суспільства. У трактаті Лі Цзі, зокрема, говорилося про прямий зв'язок музики зі станом суспільства. В добре керованому суспільстві мелодії спокійні і дарують радість. Там гармонійне управління. В неупорядкованому суспільстві мелодії несуть злість та викликають гнів. Саме під впливом конфуціанства в Китаї починає формуватися система придворних церемоніалів, які супроводжуються музикою і співами. У 3 столітті до нашої ери, під час правління першого китайського імператора Ши Хуанді, була навіть державна установа, яка займалася музикою. В епоху династії Хань виникають великі оркестри, а чиновники спеціальної музичної палати збирають зразки народних пісень і музики по всій Піднебесній. Найважливішими видами мистецтва в цей період стають музика офіційних конфуціанських церемоній Я Юе і народна музика Су Юе. У стародавні часи китайська музика розглядалася як ритуальний танець під акомпанемент музичних інструментів. І кожна нота, кожен ритм і жест танцівника щось символізували. Мовою символів розповідалися цілі історії про легендарних героїв, історичні перипетії та політичне життя. Пора року, година доби, місце знаходження сонця і місяця, стихії природи – у мистецтві Китаю все мало значення. Займаюся танцями, тому що я дуже люблю цей вид мистецтва і сподіваюся за допомогою танцю продемонструвати різним народам з різних країн світу китайську культуру та китайське мистецтво. Традиції Китаю справили істотний вплив на формування середньовічної японської, корейської, в'єтнамської та монгольської культур, для яких культура ханського Китаю впродовж багатьох століть була своєрідним еталоном і предметом наслідування. Яскраве і неповторне свято весни, яке називається Чунзе, має свою унікальну китайську специфіку. Воно поєднує в собі танці, музику і співи, а ще систему бойового мистецтва, яка називається Ушу.
Китайське народне мистецтво синкретичним способом поєднує музику, співи, танці і бойове мистецтво. У Китаї існує чимало шкіл фізичного і духовного вдосконалення, серед яких вирізняється Шаолінський монастир, що належить до дзен-буддийського напряму. В його стінах було винайдено унікальне бойове мистецтво, що поєднало духовні практики та фізичне вдосконалення. Найкращий подарунок на китайський Новий рік для жителів Піднебесної – це можливість зібратися всією родиною. Кожного року я надсилаю повідомлення та телефоную своїм рідним та друзям. Я вважаю, що у новорічні свята дуже складно знайти час для зустрічі з ними. Та все одно я намагаюся робити це кожного року. Всесвітньо відомий театр опери та балету міста Чжанчжоу, який більше перебуває на гастролях за межами країни, ніж в Китаї, подарував нам яскраве китайське свято весни. І чим більше дивишся на народні китайські танці і пісні, тим більше розумієш, що насправді у нас дуже багато спільного. Святом весни, друзі!